10 мільйонів євро на рекультивацію та ще 25 на сміттєпереробний комплекс. Ці гроші Львову вже виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. При цьому рекультивація Грибовичів містові не коштуватиме ані копійки. 10 грантових мільйонів повертати не потрібно. Уже розпочався відбір компаній, тендер планують на листопад. Щоправда, наразі охочих брати в ньому участь немає. А от будувати сміттєпереробний комплекс на території ТЕЦ-2 уже зголосилися з десяток іноземних компаній. Нагадаю, угоду з ЄБРР Львів підписав 1,5 місяці тому. Тоді йшлося про 30 мільйонів євро, однак у результаті переговорів суму вдалося збільшити на додаткових 5 мільйонів. Суму фінансування вже збільшено на 5 мільйонів порівняно з тим, що ми підписали в липні. І це вже оголошення про наміри закупівлі товарів і послуг.